à la recherche d'une gloire passée. Donnez le collier électronique à Vupalov. Alors, c'est le collier qu'on a récupéré en fin de dernière mission. Mystérieux professeur collectionnant les colliers de mutants et fabriquant son propre torboyau. Il y a encore peu, je n'aurais pas levé le petit doigt pour Richter, mais il est apparemment notre seule piste maintenant. Si Ozerski a dit la vérité concernant le projet contrôleur, ça pourrait être la clé pour neutraliser Faust. Alors, on va retourner au niveau de l'usine chimique, enfin dans cette région. Et si, ici, on a l'impression que c'est une butte, ça fait comme un espèce de bunker avec un espèce de grand bâtiment, un entrepôt. De toute façon, je pense qu'on va passer, par là. Bien. On se rapproche de l'objectif. Bon, maintenant, ma plus grande préoccupation, c'est même plus de rencontrer les grosses bestioles, c'est qu'il y a une tempête et que ça me coupe mon avancée. Toc toc, c'est moi. Trop aimable. Oh, dis donc, il y en a des cadavres de bière, on se fait du bien. Calme. Давай сюди. Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода. Як думаєш? Зможеш його замінити? Не збирався. Я взагалі щодо... Знаю я, щодо чого ти. Перша у мене безоплатна. А питимемо разом на місці. Ляшку візьми в моїй лабораторії. Там, по коридору. Vodka magique. Faire le plein, hein. Така міктура до скону не забудеш. Або навпаки. Ну що ж. Ному дегустувати товар. Там мені треба passer sa journée à picoler. Одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці. Я не по горілку. Хочу поговорити про проект «Контролер». Твоє прізвище в списку персоналу. І ти? Ти що, Щавель, Щебінь, Щурба, як його там? Він тебе послав, заноза у сраці,
Купив лише пляшку і ту не випив. А мій головний проєкт ось де булькає. Випиймо, сталкери, за науку, співпрацю, за що душа лежить. За науку. Щоб від неї була користь, а не проблеми. Навіть не скривіся. Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній? Горілка мене не цікавить. Людина без інтересу до горілки не має інтересу до життя як такого. Чим тоді вона живе? Як їй довіряти? А головне, на що взагалі з нею пити? А щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Випиймо, сталкере. Про який проєкт ти говориш? Так я ж сказав, повідець. Проєкт контролю мутантів. Наліпили купу потвор, тоді створили інструменти, щоб керувати ними, ну і раптом що вбивати. Але з останнім, як ти розумієш, обісралися. Після заморозки проєкту всі мутанти у нашийниках мали б померти мирно у своїх клітках, а не роками сталкерню з зоною ганяти. От такий був перспективний проєкт. Дійсно, обіцянки, знаряддя, розчарування. Ось і вип'ємо за це, сталкере. П'ємо, звісно. За концептуальне мислення. А якщо людина міра всього, то міра, щоб стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож давай вперед, питай, поки я добрий. Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії. А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом. А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто є, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до X5. Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ. Картку. Я прийняв. Були грубим інструментом. А ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності. Ладно. Сонки фолі свіє. Сатонга. Десь вона у мене була.
Це не те. Це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ой. Ти куди? Он артефакт. Сука. Артефакт з апарата виткнув. Ну, варіант. Уви! А, d'accord, il est là-haut. Yes. Alors, c'est lequel qu'on a chopé, là? Pine cristalline, ouais, j'en avais déjà chopé, là. Il reboit, non mais... Oh, il est fort. Лишай собі, заслужив. Немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від X5 я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балак. Він десь на агропромі засів, ближче до X5. Ну, четверту. На удачу. Sans qu'on revient un peu à nous. Ça tombe moins. Les couleurs sont encore un peu vifs, mais. Alors récupérer la carte d'accès. Il va falloir se balader. Bon. Une sortie... Des grenades, on crache pas sur ça. Je sais même plus où il y a la sortie. Ah ouais, bon, une belle journée. Parce que pas d'y avoir d'orage tout de suite. Moins que ça, par contre, il y a un peu un bras de flotte qui nous sépare. Quel est le côté le plus court hein. J'ai l'impression que les deux sont merdiques. Hein. Est-ce que ça va nous faire un détour Il y a bien un truc entre les deux, mais à mon avis, on peut pas foutre le pied dessus. Hein. Tiens, tiens, tiens. Un truc sympa à choper ici. Marécage toxique. Je peux voir un peu quoi faire. C'est marrant avec le truc qui était éclairé ici, On a quand même pris un peu cher. Heureusement qu'on a une putain de combi.
Ah, moi c'est sûr, je crois que je l'avais déjà. Mais bon, ça fait de la thune. Et on en a besoin. Il y a des bruits bizarres. Hein. Il y a un mec qui baille. Et qu'on a un beau ciel bleu, hein. Pas de nuages, pas d'orage. Ce bruit, hein. Oh putain, ah. Quel bâtard. Allez. Putain. Fait qu'il soit deux me perturbe. Deux ou trois même. Se mettre deux au mur parce que... le meilleur moyen pour... encore un bâtard qui va m'avoir saccagé ma tenue. Ah, ça m'a perturbé le fait qu'il soit deux à un moment donné. Je me suis dit, merde, j'étais en train d'en loquer un et d'un coup c'est parti sur le côté. Bon. Putain, mais assez efficace. Le pompe est bien, mais pff, temps de recharger et tout, là au moins. Je sais que ça... hein. Ça restera pas longtemps debout. Ah, il y a de nouveau quelque chose. La carte est à côté, elle n'y est pas encore. Un petit doigt me dit qu'elle est plutôt à l'étage. Magma, je crois. Comment je fais pour... ah, c'est con, ça. Je suis obligé de repasser par là pour se cramer le cul. Non, c'est œil. Прошу залишити приміщення. Я його зайняв, і брати тут нема чого. Охолонь, аспіранте. Мене Двупалов послав. Професором все гаразд? Ще не помер від інтоксикації своєю гидотою. Там же рівень проміле близький до чистого етилового спирту. І це не кажучи про аномальний компонент. До чого людина опустилася? Видатний учений і самогонку жене.
Розкажи більше про Двупалова. Кажеш, він видатний вчений? Професор Двупалов – один із найяскравіших талантів часів проекту X. Ідейний натхненник і керівник проекту «Контролер». Колись він був рушієм науки, а тепер лише чарку до рота рухає. Розчарувався він у справі свого життя, бачте, нічого не змінюється. Та якби ти, професоре, не самогоном торгував, а мої нотатки почитав. Je crois que sa passion pour la vodka est plus grande. Навіщо ти взагалі з ним возишся? Як я можу дивитися, як учений такого високого рівня гробить рештки свого розуму? Там же зберігаються неоцінені знання, навички, які в Малахіті просто неможливо отримати, тим більше зараз. Професор просто не має права. Професор мене відправив до тебе по ключ-картку від X5. Я шукаю придушувач фантомів. Я до Двупалова півроку щодня ходив, харчі носив, поки він моє прізвище запам'ятав. А тобі одразу про картку розповів? Ти пив з ним чи що? Ну, з ним складно не випити. Та це ж натуральна отрута! Добре. Слухай, я віддам тобі картку. Все одно мені там надто небезпечно. Але ти мусиш пообіцяти, що пошукаєш у X5 для мене документи з даними про зразки проекту «Контролер». Розкажи, що тобі відомо про цей проект? Проект «Контролер» ніби дійсно займався фантомами. Але його основним завданням було створення технологічно і біологічно модифікованих особин. На відміну від їхніх мутантів-попередників, яких в клітках утримати складно було, ці мали б стати солдатами на захисті персоналу проекту X. Уяви лише, зараз такого не роблять навіть у Нді-Чазі. Там досі не вивели жодного нового зразка. Навіщо тобі ці документи? Я намагався пояснити професору Двупалову, що я достойний наступник у його великій справі, але отримав лише кілька його чорнеток, в одну з яких він загортав ковбасу. Ковбасу у те, що може вписати наші імена в історію. Якщо професор не хоче цього розуміти, то я завершу цю справу за нього. Якщо вже мені туди лізти, розкажи про лабораторію детальніше. Про неї ніхто навіть не чув до певного моменту. Дослідження були засекречені, а лабораторія законсервована. А потім Долг проводив зачистку з підривними роботами. І виявилося, що в підземеллях агропрому є приховані рівні. На професора я вийшов, скажімо, неофіційними каналами. І дізнався, що це стара лабораторія, де проводили дослідження мутантів. Що зараз там навіть припустити не візьмуся. Давай ключ-карту, а далі буде видно. Гаразд. Іншого вибору я не бачу. Але ти подумай щодо документів, сталкере. Щоправда, доведеться спуститися на самий низ, і якщо не боїся, я щедро заплачу. А я поки піду навідаю професора. Варто відлучитися, він одразу знаходить, з ким випити. Sympa, on voit le soleil qui se couche. Alors, entrer dans le laboratoire. Il me semblait qu'il y avait deux objectifs. Ok. On ne devrait pas être emmerdé par les émissions.
Allez, trop vite. Oh putain. Il y en a un autre derrière. Qui veut goûter à mon gros pétard? Je pense qu'à jouer celui qui est le plus gros là. Attention. Ils sont généralement en meute, hein. Ok, on va peut-être la jouer un peu différemment. Hein. L'autre, c'est le... C'est l'anomalie qui l'a fumé. C'est long, hein. Ça, j'aime pas ça, ça sent le ratatouille. Ça fait le même bruit que les feuilles. Ah merde. Elles sont pas toutes mortes. Hein. C'est chiant le positionnement, où est-ce que... Voilà. C'est ça qu'on veut. Putain, qu'est-ce qui s'est passé avec mon fusil là? J'ai l'impression qu'il y a une éruption dehors, mais elle est trop loin pour que ça me... Ça fait le même bruit. Hein. On va rester au chaud. Hein. Oh putain. Je suis pas menacé de grenade, hein. Putain de ratatouille. J'ai tiré 15 balles pour tuer une pauvre souris. Bon, en tout cas, il vaut mieux progresser très lentement. Ah, et les grenades vont être précieuses.
Теж не спиться. Тоді сьогодні почнемо раніше. Вивчатимемо реакції твого мозку на метафори та образи. Адже здатність до емпатії та концептуального мислення – це те, що відрізняє нас від тварин. А тепер від решти мутантів. Принаймні, погоді. Я тут порив у бібліотеці і знайшов те, що чудово пасує до нашої ситуації. Сподіваюся, ти не проти поезії? У минулому чи завтра? У майбутньому чи вдасться? Лише у теперішньому знаходити щастя.
Allez, où la sortie? Unité de sortie, ça. Où est-ce qu'ils veulent qu'on aille, hein? Retourne-nous. Le problème qu'il va y avoir, c'est qu'il y a le truc de flotte qui nous emmerde. Ça fait un moment qu'il n'y a pas eu d'émission et je pense que je vais me faire baiser par ça. On va essayer de se shooter au sucre. J'ai l'impression que je suis suivi. Aïe aïe aïe, mauvaise idée. Ouais, on est poursuivi. Сталкер, повернувся. Документи, про які я казав, у тебе? Аспіранте, ти що? Людині навіть присісти і випити не запропонуєш. Забирай. При собі таке тримати не хочеться. Це так. Так і є. Нарешті. Все одно там нічого цікавого. Скільки разів я казав тобі, аспіранте? Якщо вже у мене нічого не склалося,
Фауст склався, якщо це можна так назвати. Не чув? Під'єднався до мережі X, повернув моноліти, влаштував масову бійню по всій зоні. Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували? Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення. Дякую за документи. Це скарб, вартий усіх років у Малахіті. Будемо на зв'язку. У мене великі плани. А я казав, що створити справжнього контролера можливо. Лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати. Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося! Мост? Поясни. Вчені проєкту X, які на відміну від мене захотіли продовжити дослідження вже після його закриття, судячи з усього, вони і закінчили проєкт «Контролер». Офіційно ні фінансування, ні дозволу на це. Але S-свідомості було мало того, що вони створили зону. Їм потрібно було охороняти своє жалюгідне існування тут. Для цього їм спочатку знадобився моноліт, а тоді Фауст з його здібностями. Для чого ви створили Фауста? Мутанти вийшли надто непередбачувані і не просто некорисні, а небезпечні. Завдання полягало у тому, щоб зробити з них покірних солдатів. Повідець працював над грубими інструментами. Але я вважав, що ми копаємо не туди. Я вважав, що помилки припустилися на етапі проєктування контролерів. Їхні псі-здібності без свідомості людської емпатії просто жалюгідні. Фауст – це довів. Але шедевральні інструменти вимагають значно більш витонченого налаштування. І хто тепер Фауст? На що ви його перетворили? Ми прищепили йому здібності мутанта-контролера. Але я наполягаю, Фауст залишився людиною. Подумай сам, немає ні проєкту X, ні S-свідомості, ні мосту, щоби захищати. Програма не керувала ним, це він сам вирішив запустити її. Думаю, моноліт став для нього ідеєю. Дай людині ідею, яку вона може збагнути, і вона зробить значно більше, ніж коли її примусити. Я завжди казав, що це працюватиме краще за будь-який повідець. Я знайшов придушувач. Ти можеш його встановити? А, так. Я зовсім забув, навіщо ти тут. Ти ж тепер вб'єш Фауста. Тож, зрештою, все, що я робив, було марним. Через нього загинуло багато людей. Ще скажи, що хороших. Ось хай хороші люди тобі придушувач і встановлюють. А я не технік. Ти такий самий дурень, як і я. Якщо думаєш, що можеш щось виправити. Проєкт «Контролер» закрили, але Фауст існує. Моноліт зник і знову повернувся. Іди, вбий Фауста, сталкере, і побачиш, як це анічогісінько не змінить.
Prochain objectif, trouve un technicien pour installer le surpresseur. Il va encore nous demander de nous balader. Faut qu'on retourne à notre camp, Rostock. De retour à Rostock. Alors attention, hein, les mecs qui nous suivaient, faut les buter. Si on voit en fait un petit liseré rouge au-dessus de notre radar, c'est-à-dire que des gens nous pourchassent, les portes du camp vont être fermées. Pareil, si le camp se fait attaquer, les portes seront fermées. Et attention, lors de la défense du camp, à pas tirer sur les alliés, sinon le camp sera contre nous. Alors voilà notre ami technicien, c'est lui qui s'occupe de tout ce qui est réparation et autres. Amélioration. Цікаво. Твоя річ буде тією ж самою, коли я завершу. Чи вона перетвориться на щось зовсім нове? Alors. Ici. Amélioration conçue pour limiter les capacités psy. Trouve un technicien pour installer le surpresseur. C'est fait. Ти не соромся. Заходи ще. Bonheur pour tout le monde. Ça sera notre prochaine mission, donc prendre contact avec Spark. J'ai finalement eu l'opportunité d'affronter Faust face à face. Quel que soit le programme du Spark, car c'est une chose, si Faust n'est pas arrêté maintenant, les répercussions pourraient s'étendre bien au-delà de la zone et quelle personne saine d'esprit accepterait de devenir l'un de ces zombies? Il est temps d'agir. Bon, j'ai réussi à faire cette petite mission, mais alors dans la douleur, hein. Très difficile. Alors même quand on joue sur Xbox pendant l'émission, ça fait crasher le jeu. Donc très clairement, il y a un gros problème dans le code du jeu, parce que deux PC différents, sur des systèmes d'exploitation différents, sur des générations de cartes graphiques différentes, avec du cloud gaming, donc géré par un PC à l'extérieur, une Xbox Series X, tout ça, ça plante dans les mêmes conditions. Donc ça veut dire que c'est bien chez eux que ça plante. Au moment où je termine cette mission, ils viennent de sortir une petite note en disant, truc de correction, on vous rappelle qu'il faut mettre à jour votre PC, Windows, les patchs, Nvidia, AMD, faire des vérifications de fichiers. J'ai presque envie de dire, les gars, ça, ce genre de note, vous pouvez le sortir day one. Et j'ai envie de dire, tous les jeux aujourd'hui, quasiment, à part certains, il y a des gens quand même encore sérieux dans cette industrie, peuvent le sortir day one, parce que de toute manière, vous nous sortez des jeux qui sont buggés. Alors c'est plus ou moins grave, là, à partir du moment où ça touche la progression, ou que ça corrompt les sauvegardes, c'est, j'aurais dire, mille fois plus grave, quoi. J'allais dire, on n'est pas juste, le jeu crash, on redémarre et on est reparti. Chose qui m'arrivait, j'ai envie de dire, jusqu'à mon épisode 10 à peu près, visiblement, il y a beaucoup de gens qui sont dans ce cas-là. À partir du moment où on va dans le labo, il y a le fameux choix où on décide de quel côté on va. À partir de ce moment-là, c'est là où c'est la cata, les joueurs ont plein d'emmerdes. Donc bon, je souhaite que le patch sorte très vite, j'espère qu'il corrigera ce problème, où j'ai presque envie de dire, mettez-nous une option temporaire pour pouvoir désactiver les émissions. Hein, s'ils ne sont pas capables de corriger le problème, qu'au moins les joueurs puissent avoir la main là-dessus, vu que ça nous fait crasher qu'on ne peut pas jouer au jeu. Surtout que les émissions, j'ai envie de dire, on nous prévient. Généralement, en plus, le jeu, je n'avais même pas fait gaffe au début, nous spot un abri le plus proche. Donc, à part nous arrêter ponctuellement sur ce qu'on est en train de faire, il n'y a rien d'extraordinaire. À part peut-être une fois dans, je sais plus, il y a eu un épisode où on était dans les marais, enfin je me suis surpris à 2-3 fois avant de pouvoir y arriver parce que c'était vraiment merdique. Mais à part ça, les émissions, il n'y a rien de gênant, donc permettez-nous au moins de les désactiver le temps que vous corrigez votre bug. Donc voilà, bon, je suis content, j'ai été au bout, mais mon dieu que ça a été compliqué, encore une fois, comme l'épisode dernier, pour arriver au bout de cette mission. Je ne sais pas ce que donnera la prochaine, mais de toute manière, plus on a des phases longues, plus on a des phases de déplacement au milieu de la zone, plus il y a un risque d'être emmerdé et de ne pas pouvoir arriver au bout, je l'espère. Vous retrouvez pour le bonheur pour tout le monde.